Отже, друзі, я вас вітаю. Будь ласка, сподіваюся, що мене нормально чутно. Тема сьогоднішньої нашої розмови – новини Сполучених Штатів Америки. Що тут відбувається, щоб ви трошки були в курсі. Поговоримо про СБУ, проговоримо про їх дії. Також я дам поради учасникам руху і поясню моє бачення перспектив на майбутнє. Зараз, ви знаєте, я бачу, що коли в мене дуже мало часу з вами спілкуватися, всі починають блогери казати про те, що рух, мабуть, він становиться занедбаним, щось там він затухає, він там вже півроку кажуть в якійсь депресії чи ще чомусь. Я хочу сказати, що і звернути вашу увагу, що це всього-навсього суб'єктивна думка окремих людей, які є носієм наївної цієї дитячої ментальності. Що таке наївна дитяча ментальність? Це якщо пообіцяли конфетку, то конфетка повинна бути одразу. Одразу, якщо конфетки нема, дитина вона відчуває розочарування, да, і її інтерес. Вона вже весело щебече, біжить, займається чимось іншим. Їй вже не цікаво. Ну добре, люди потрошки збираються, вже я бачу 100 глядачів фактично. Що у нас зараз в Сполучених Штатах відбувається? Я вам поясню на пальцях, тому що я не знаю, що саме там вам розказують. І, чесно кажучи, я навіть слідковую засоби масової інформації російськомовні, тобто російські і українські, які якби є їхніми клонами по методам викладання інформації. Так от, що у нас відбувається? Президент Трамп заявив про те, що захист кордону недостатній, що треба побудувати стіну. Тобто була стіна така якби суцільна. Я пам'ятаю цю стіну, як будували. Я пам'ятаю, як везли всі ці деталі цього паркану дуже високо. І зараз придумали нову технологію. Це такий паркан, дуже теж міцний, високий, через котрий видно все. Через нього видно, і він якби повинен краще захистити. На цей паркан потрібно $1.5 мільярда. Потрібно $1.5 мільярда, і Трамп, щоб ви розуміли, як працює уряд обмежених можливостей, тобто американський уряд, саме збалансований, саме ефективний уряд в світі. Власником гаманця є Конгрес. Власником гаманця в Америці є Конгрес. Саме Конгрес розпоряджається коштами, які зібрали всі американці, да, довіряючи, наприклад, своєму уряду вирішувати, на що їх тратити. Не президент це вирішує, не там спікер якийсь, не міністр, ну міністрів тут нема, тут є тільки очільники департаментів. Це вирішує Конгрес голосуванням. От. І президент Трамп попросив у Конгресу $1.5 мільярда, щоб розбудувати цей паркан і на інші, якби, на інші витрати, які повинні підняти набагато краще, зробити захист південного південного кордону. Так, треба, я так розумію, дочекатися, поки вони наговоряться. От, і зараз справа в тому, що Сенат зараз республіканцями більшість, а Палата представників більшість за демократами. Ну, як результат останніх виборів. Демократи стали в позу і гроші не дають. Гроші вони на це не дають. Президент Трамп теж став позу і сказав, що якщо ви не будете давати гроші, то значить я ці гроші візьму з витрат федерального уряду. Що таке федеральний уряд? Федеральний уряд – це усі держслужбовці Сполучених Штатів Америки. Окрім тих, хто працюють виключно на штат якийсь. Да? Якщо хтось працює там
на штат там Джорджія чи ще якийсь, то це вони якби окремо, але вони теж вважаються, ну, державними співробітниками, да? Тобто уряд – це всі державні службовці, тобто це люди, які отримують зарплату з податків. Це включно військовослужбовці. Так от, він сказав, що я зроблю government shutdown, тобто я припиню роботу уряду, всіх, якби, цих, ну, різних, не всього уряду, але найбільш важливіші повинні працювати далі, а всіх інших я припиню роботу і таким чином буде заощаджені кошти, і ці кошти буде витрачено на цей забор, на цей огорожу. Я зроблю executive order, тобто указ, який зробить, ну, я маю на це право, щоб побудувати цю огорожу. Що відбувається зараз? Зараз парки закриті, національні. Наприклад, Смітсоніан музей у Вашингтоні зачинено. Зараз зачинено купа музеїв, купа парків, купа різного всього, деякі підрозділи берегової охорони, Coast Guard, теж не працюють. Багато людей, державних службовців, замість того, щоб сидіти вдома, вони прекрасно розуміють важливість, якби, того, що відбувається, вони ходять на роботу безкоштовно, щоб ви це розуміли. Є багато людей, які ходять на роботу безкоштовно, вони вже 29 днів працюють безкоштовно, зарплату не отримують. Що роблять, що робить суспільство американське? Американське суспільство зараз збирає гроші, і волонтерить, да, те, що вам звично. Тобто збирають гроші, збирають їжу і цим людям дають, щоб їм було хоч за щось там їсти і все таке. Тобто багато є федеральних працівників, які деякі мають право повністю заходитися додому, вдома з сім'єю, але багато з них ходять на роботу, знаючи важливість своєї позиції. Наприклад, президент Буш останній, він... Помітили його, що він приніс декілька коробок з піцею Secret Service. Secret Service, хто не знає, це охорона президента або президентів колишніх. Вони на все життя мають, якби, звання президента. І також Secret Service відповідає за фальшиві банкноти. Тобто цим вони займаються теж. От. І президент Буш своєю жінкою приніс піцу підрозділу Secret Service у кількості, здається, 7 людей, які, незважаючи на те, що їм не платять зарплату, продовжують нести службу по охороні президента. Отак от. Ну, щоб Порошенко комусь приніс піцу, да? Хто такий Порошенко, було зрозуміло одразу, коли він крокував на церемонію своєї інаугурації, і солдатику, якому кашкет пережав кровоносні судини, стало погано. Всі, хто служив в Збройних силах, всі знають це явище. Це одоробло не служило, це перше. По-друге, серця в нього нема, тому що я б забув би про будь-яку інаугурацію і намагався би підтримати або прийти на допомогу цьому солдатику. Ну, це не та людина. Це не та людина, тому очікувати від нього щось дуже-дуже важко. Так, що я ще хотів сказати? Тобто зараз відбувається це протистояння. Демократка Ненсі Пелозі, один з лідерів Республіканської партії, з своїми соратниками збиралися полетіти в Афганістан. Трамп сказав, що ніякі літаки нікуди за гроші платників податків летати зараз на тиждень цілий, і це буде коштувати $80,000, не буде. В той час, коли звичайні працівники, держслужбовці, да, сидять без зарплати, нічого цього не буде. І він цей plane grounded, тобто він наказав, щоб цей літак нікуди не летів. От, такі справи. Ну, давайте тепер з світу здорового глузду і нормального балансу влади повернемося до проблем наших українських. Значить, зараз відбувається великий пресинг з боку СБУ. Ну, не те, що пресинг, а слідчі дії відносно підозри, що рух Ташбаєва
що перший національний український конгрес, що це є якесь щось пов'язане з планами силового захоплення влади і повалення конституційного строю України. Ну, у всіх нормальних людей це визиває лише сміх. Ну, деяким людям не до сміху, коли до них в двері стучаться СБУ, да, і приходять з обшуками. Що СБУ зараз робить конкретно? Вони зараз шукають зброю і вони шукають літературу. Знаєте, як колись в ці часи царські, да, шукали більшовицькі памфлети, більшовицьку літературу. От зараз вони цим займаються. Вони вишукують і вилучають літературу. У деяких вилучили там газети, які друкували, я навіть зміст їх там повністю не знаю, газети, де друкувалися матеріали Конгресу. Там також було матеріали по Бубенчику, ще це було до того, як стало питання відносно відкликання довіри Бубенчику. От. Я не знаю, чому люди ці газети продовжували зберігати. Було чітко сказано, що газети знищити, де там ми агітуємо за Бубенчика, тому що він якби сталося так, що було більшістю голосів учасників першого національного конгресу визначено, що довіру цій людині ми відкликаємо. А. І зараз намагаються щось з тих друкованих матеріалах знайти таке, що повинно повалити цю владу. Я хочу подякувати СБУ. В чому я хочу подякувати СБУ? Я хочу подякувати СБУ за те, що вони провели прекрасну операцію по виявленню боягузів, щурів, зрадників, засланих в наших рядах. Зараз пройшов деякий час, і дуже видно, як деякі борці дуже швидко охололи до боротьби. Люди чомусь вважають, що боротьба – це пішов кудись на вулицю, на площу якусь, і помахав прапором, покричав там «панду геть», да? Не знаю, чим ця панда завинила, от, чи «банду геть», чи що вони там кричать. От, і при цьому пожати ручки одне одному, да, відчути, які великі борці, і піти додому, да? Або вдіти балаклаву і ховаючись за спинами інших демонстрантів, кидати якісь там, я не знаю, коктейлі, щось там палити, якісь шибки вибивати, типу там в офісах Медведчука, який наступного ранку з'ясовується, що ніякий це не офіс Медведчука, а якийсь там салон манікюрний. От. Ну, вибачте, якщо ви готуєтесь до боротьби, то готуйтесь до терору проти вас. Проти вас буде застосовано терор. Чому? Тому що ви виступаєте проти узурпаторів влади, ви виступаєте проти антинародного режиму. Як ви думаєте, антинародний режим себе поводить проти народу і проти, особливо проти лідерів, яких гуртує нація? Він поводить себе до них крайньо агресивно. Це потрібно розуміти. Це перше. Друге, я хочу подякувати СБУ за те, що вони займаються те, чим вони займаються. Чому? Тому що вони будують прекрасний кейс для нашої організації, де ми зможемо продемонструвати міжнародним політикам, насамперед американським, політизованість Служби безпеки України. Бо якби вона була функційна, а не дисфункційна, якби вона не була корупційна, то вона не була б політизована. Вона б спокійно робила б свою справу, працювала б з реальними загрозами, коли там хтось бомбу закладає, да? Або хтось краде мільярд гривень. Оце є справжні загрози для держави. І СБУ займалося б саме цим. Замість цього СБУ намагається побудувати кримінальну справу проти абсолютно відкритого руху, де всі матеріали в відкритому доступі на соціальних мережах. СБУ намагається знайти злочин там, де адміністрація Фейсбуку і адміністрація Ютубу ніякого злочину не знайшла. А всім відомо, в тому числі і міжнародним політикам, і простим користувачам, що політика, тобто палиці Фейсбуку і палиці Ютуба, вони досить жорсткі. І будь-які заклики до насильства, до вбивства, до повалення там влади, до порушення закону цими платформами не толерується.
то чомусь ці платформи в моїх зверненнях нічого такого не знайшли. І я поясню, чому вони нічого не знайшли. Вони нічого не знайшли, тому що я не пропонував вбивства. Якщо в когось просто, ну, багатьох людей, вони намагаються прочитати дуже багато між рядків. І в цьому своєму захопленні, фанатизмі навіть, вони вигадують цілі літературні, научно-фантастичні твори. Все, що казав Рустам Ташбаєв, він казав про покарання, можливо, жорстоке, кримінальних злочинців, що є в палесі будь-якого сучасного суспільства. В будь-якому сучасному суспільстві злочинців кримінальних, насамперед вбивць та садистів, їх карають. І дуже часто жорстоко. Наприклад, є навіть capital punishment, тобто смертельна кара у деяких штатах Сполучених Штатів Америки. Наприклад, це включно штат Аризона. Це все, про що Ташбаєв казав. Я, до речі, як людина, я проти смертної кари, може лише за винятком старого пердуна Кучми, який замовив вбивство журналіста Гонгадзе. Я думаю, що для цієї потвори було б непогано. Несіть це в лінгвістичну експертизу, будь ласка, і розшифровуйте мої слова, шановні співпрацівники СБУ. Я вважаю, кажу вам офіційно, що якщо суд докаже причетність Леоніда Кучми до замовлення вбивства журналіста Георгія Гонгадзе, в якому приймали участь люди аж до генерала СБУ, а генерала СБУ, вибачте, без того, щоб президент щось не сказав, вони не перднуть. І це всім відомо. Я вважаю, що якщо суд не корупційний, сучасний або Народний трибунал України визнає цю людину виновною в смерті Георгія Гонгадзе, в замовленні, да, в заохоченні цього вбивства. Для цієї людини, я думаю, в єдиному екземпляри, персонально для нього, можна виготовити гільотіну і на площі Георгія Гонгадзе в Києві цю людину публічно стратити. Не скільки для того, щоб його покарати. До речі, смерть гільотіною вважається почесною, вважається легкою, вважається безболісною. І гільотіна була насамперед для дворян французьких, якби зарезервована така почесна смерть. А це наскільки будуть якесь нелюдське, якби, катування цієї людини, чого не скажеш про героя Георгія Гонгадзе, що з ним робили перед тим, як його вбити. А це насамперед, я думаю, буде дуже позитивний меседж для майбутньої розбудови держави. От, а всіх інших, навіть тих, хто вбивав і катував, я вважаю, що самим найкращим покаранням, саме цим злочинцям, з доказаними їхніми злочинами, з доказаною їхньою участю в вбивстві, якби першого рівня по західним стандартам, це означає, що це не вбивство по необережності, або за того, що так дуже швидко склалися обставини, і людина не встигла обміркувати, що вона робить. А це вбивства, які були сплановані, обмірковані і зроблені. В цих вбивствах приймало участь дуже багато так званих працівників правоохоронних органів України та їх маріонеток у вигляді там тітушок, спортсменів і все інше. Я вважаю, що цих людей все ж таки вбивати не гуманно, хоча вони смерті, можливо, заслуговують, а більш гуманно було б заставити їх працювати на каторжних роботах, поки вони не витягнуть свої ноги, поки їм не стане вже так млосно, вони вже не так, якби, вимучуються, що далі життєвих сил продовжувати працювати і щоб билося серце, в них не буде. Я дотримуюся такої позиції. Ця позиція є абсолютно легальна, вона є абсолютно ніяка не злочинна. І я насамперед кажу про те, що треба карати злочинців. Якісь ідіотські звинувачення, авторами котрих була група учасників Першого національного конгресу, які виявилися справжніми зрадниками, побіжали в НКВС жалітися на своїх колишніх побратимів, аби їм якби якусь шкоду зробити. Це люди без совісті, це люди з подвійними стандартами. І це, так, це є представники українського суспільства. Саме тому презентативність Першого національного українського конгресу, як і наступних, вона тільки підтверджується. На конгрес можуть попасти представники будь-яких прошарків населення, в тому числі не дуже порядних. Нічого з цим не поробиш.
Це є складова частина українського суспільства, на жаль. І ці кляузники, вони понапридумували і про силове захоплення влади, і про якісь загони, які треба розбудовувати для того, щоб насамперед протидіяти Національній гвардії і поліції. Це вони подивилися мої відео, де я розказував людям, яке вони мають абсолютно легальне право себе захищати від злочинців, які в поліцейській формі або в формі Нацгвардії, порушуючи законодавство України і не називаючи своє ім'я та свою посаду, творять злочини. Я думаю, що ці люди, які вдягнуті в поліцейську форму, можливо, вони цю форму вкрали, стоять серед поліцейських, бо по закону, якщо б це були справжні поліцейські, які насамперед повинні не тільки слідкувати за дотримуванням закону, вони також повинні бути зразком дотримання закону. І якщо ці люди явно порушують закон і нема номерів правильних, да, нема жетонів, не можна ідентифікувати цих людей, то ці люди є звичайнісінькими хуліганами, як мінімум, правильно? І український громадянин має право за допомогою пасивних, насамперед, засобів, таких як захист у вигляді черепахи, да, для, як мотоциклісти ендуро на себе вдягають, за допомогою навіть балончика з газом, за допомогою, якщо треба, навіть і сокири, яка не є холодною зброєю, захищати своє життя та здоров'я від хуліганів, які вдягають поліцейську форму і демонструють при цьому поведінку, притаманну справжньому офіцеру поліції. От і все. Більш Ташбаєв нікому нічого не пропонував. Він ніколи не пропонував робити якісь склади зброї, яку зараз СБУ так сильно шукає. Ташбаєв, навпаки, всім легіонерам, майбутнім легіонерам, він казав, ви повинні переходити вулицю на зелене світло в Україні. Ви повинні вести своє життя в абсолютно чіткій юридичній площині українських законів. Ніколи не можна знайти переговорив Ташбаєва там з кимось, з якимсь командиром, курінним, з якимсь там легіонером про зброю, про те, що цю зброю треба десь там щось ховати, щось цією зброєю треба робити. Ніде це знайти не можна буде, тому що хто не знає, як повинен себе поводити легіонер, будь ласка, читайте статут. І там все чітко написано, я навіть не повинен щось пояснювати. Тому я одразу можу перейти до порад для легіонерів, для учасників руху, навіть колишніх, до котрих якби якісь візити роблять співпрацівники СБУ. Запам'ятайте про ці речі. СБУ, якщо вони отримують якусь скаргу, вони зобов'язані, це їх обов'язок, перевірити факти. Це друга справа, коли вони починають когось бити, катувати, да? Якісь там білими цими нитками шити якесь справа. Це вже злочин. Но до того, як вони це роблять, або може зовсім не зроблять, вони повинні зробити абсолютно законні якби акції. Да? Вони отримують рішення суду на це, і вони йдуть, наприклад, з обшуками. Коли до вас приходять, будь ласка, фіксуйте імена, прізвища, фіксуйте звання, фіксуйте посади. Завжди вимагайте наказ, суддівський наказ, ордер, тобто на обшук, якщо до вас прийшли щось шукати. Завжди фіксуйте, фотографуйте, не знаю, знімайте на камеру. Не стійте як лохи і не виправдовуйтеся. Вас розводять як лохів на тому, що вас будь-які мусори радянські, вони ставлять вам такі рамки, щоб ви почали виправдовуватися. Пояснюю всім легіонерам, всім учасникам руху, вам не треба виправдовуватися, тому що ви не порушали закон. Ви його не порушали і не порушуєте. Тому вам виправдовуватися абсолютно не треба. Якщо на вас сильно там вже вони наїжджають і щось починають питати, ви їм кажете, що ви будете мати змогу розмовляти, наприклад, з моїм адвокатом. Да? І потім ви знайдете собі адвоката, бо ми вам допоможемо знайти адвоката. Розуміло? Но пояснювати нічого не треба. Я ще раз пояснюю, чому. Мені дзвонити і розказувати, Боже, до мене прийшли, ти знаєш, ти не розумієш ситуацію, оце паніку. Не треба. Мені нема що в цій ситуації розуміти, бо я
нікого не закликав порушувати законодавство України. І я не толерую, коли хтось порушує законодавство України. Якщо когось з колишніх атошників прийшли з обшуком і знайшли у вас нелегальну зброю, то в цьому повинен не рух Ташбаївський і не Ташбаїв. В цьому повинні ви і ваша звичка щось, вибачаюсь, спиздити і приховати додому. Якщо ви хочете мати зброю, для цього є законодавство України, для цього є регуляції, з якими ви маєте легальну зброю. Ви йдете до райвідділку, ви подаєте всі необхідні документи, ви проходите необхідну перевірку, ви отримуєте необхідний дозвіл, і тільки тоді ви йдете і можете придбати легальну зброю. Якщо ви щось поцупили десь нелегальне і тримаєте це вдома, то це ваша проблема. Це не проблема Ташбаєва, це не проблема руху, бо на озброєнні Української національної армії, всіх п'яти легіонів, нема ніякої вогнепальної або холодної зброї. Хто це не розуміє? Абсолютно ніякого виду зброї офіційного на озброєнні немає і бути не може. Чому? Тому що Українська національна армія для того існує, щоб СБУ займалося з нею і щоб в них не вистачало розуму подивитися десь ще. Зрозуміло? Тому, будь ласка, шановні легіонери, учасники руху, якщо до вас прийшли і вам починають робити в хаті свавілля, будь ласка, фіксуйте його і подаєте в суд, скаржитеся. І, бо якщо вони прийшли і щось у вас обшукали, вони повинні все акуратно скласти на місце, да? А не розкидати все по полу і піти, як в 37-му році. Зрозуміло? Все. Будь ласка, жалійтеся, будь ласка, фіксуйте це все, будь ласка, все це передавайте. У нас є інформаційна служба, у нас є інші служби, і ми будемо все це фіксувати і будувати кейс на користь нашої організації. Тому що, якщо силові відомства якоїсь країни корупційної насамперед починають тиск, а це, ну, ні що інше, як тиск, бо перевірити факти, чи ця організація готує якесь збройне там переворот чи не готує, на це багато часу не треба. Якщо ж вони будуть продовжуватися, якщо пан Грицак вирішив послужити трошки Порошенку, бо якщо Порошенко оберуть, то пан Грицак хоче залишатися на своїй посаді, то я йому хочу нагадати долю його попередника пана Наливайченка, який теж дуже вислужувався для Порошенка проти Ташбаєва. І це все закінчилося тим, що Порошенко був змушений сам запропонувати піти йому відставку, тому що почався міжнародний скандал. Я хочу це нагадати, і я хочу пану Грицаку нагадати, що ви йдете до міжнародного скандалу великими кроками, і я вам ще раз дякую за вашу тупість і за вашу недальновидність, що ви не розумієте, що ви робите. Я прекрасно знав, що ви будете робити. Я дивуюсь, чому ви ще раніше не почали це робити. Ну, все відбувається згідно того плану, який було передбачено ще до скликання Першого національного українського конгресу. Інакше б наївні люди скликали б його в Україні. Но замість цього вони скликали його в Чехії. Для чого вони скликали його в Чехії? Для того, що коли ви прийдете до будь-якого учасника конгресу з запитаннями, а що ти в Чехії робив, людина може дуже сміливо послати вас на три букви. Можете потім ці три букви понести в лінгвістичну, теж зробити експертизу. Може ви там революцію якусь знайдете. От. І сказати, що людина була за кордоном, і якщо вона порушила будь-яке законодавство, вона буде відповідати перед правоохоронними органами саме цієї країни. Чому? Тому що у вас, шановні СБУ, шановна адміністрація президента та інші шановні та не дуже якби заклади державні, у вас там нема ніякої юрисдикції. Вас, корупціонерів, туди на гарматний постріл ніхто не пускає і пускати не буде. От і все. Перспектива руху. Багато людей відчуває розочарування. Я читаю пости, як розказують про те, як заглох рух нових сил Саакашвілі, бо люди зрадили Саакашвілі, Саакашвілі за волосся викинули з країни. І Ташбаєв зрозумів, що треба йти трошки іншим шляхом. І він почав, якщо ж Саакашвілі робив революцію вулиці, да, революцію тим, що люди масово зберуться, Ташбаєв почав робити розумову революцію. Так от, я хочу сказати, що автор цих рядків, він дуже правий.
І при цьому я хочу вам нагадати, це не цукерка, а ви не діти. Ви поводитеся як діти, але я вам рекомендую цієї поведінки позбавлятися. Ми повинні розбудувати всі служби для початку. Інженер, благодійницька запрацювали, і ви побачили конкретний результат. Коли щось розбудовано, і воно під правильним менеджментом, воно дає результат. Наприклад, СБУН результату ніякого не дає, хоча там дуже багато, дуже добре розумово розвинутих людей. Всі мої спілкування з будь-якимсь співпрацівником СБУ були, скажімо так, дуже задовільними, бо ці люди мають досить високий IQ, досить високий розумовий рівень. І от питання, чому така організація, яка складається з таких розумних людей, є такою дисфункційною? А справа в організації та менеджменту. Погано організована ця служба, повторюю, хоча багато там пишається наша СБУ, там все, нічого там вашого немає, там все радянське ще, окей? Це перше. І друге, це менеджмент. Цей менеджмент, який неправильно теж розбудований і дуже легко він під впливом чергового президента, наприклад, України. І Служба безпеки країни перетворюється в Службу безпеки правління президента. І на сьогоднішній день, коли Служба безпеки України звертається до суддів і каже про те, що в них підозри, що хтось тут збирається повалити конституційний лад в Україні, їм треба, я думаю, повністю казати цю сентенцію. Їм треба казати, ми побоюємося, що хтось збирається повалити олігархічний, так званий конституційний лад в Україні. Ось це є правда, це є насправді, що відбувається. І СБУ, інтереси цих олігархів, які встановили свій конституційний лад в цій країні, як собака сторожова, да, дуже добре охороняє. Повторюю, вони роблять величезні помилки, демонструючи упередженість і демонструючи політизованість. І, звісно, це є ознаками корупції в силових органах України. Це дуже велику помилку вони роблять і дуже велику користь для нашого руху. А тим, хто починає зараз стогнати і казати, ой, до мене прийшли, ой, там щось шукали, ой, там те, ой, один мені сказав, я повинен дати свідчення проти тебе для того, щоб інших людей там не дьоргали. Ну, це для мене, ну, ідіотизм якби самої високої якби рівня, тому що свідчення проти мене дати неможливо, не вигадавши щось. Свідчення проти мене дати, ну, негативні, да, тобто проти мене. Про мене, будь ласка, давайте. Проти мене це треба щось вигадувати, тому що, повторюю, я нікому не рекомендував збирати якусь зброю, десь її ховати, готуватися до якогось перевороту, організовуватися в якісь загони, які повинні там в якийсь момент піти на штурм Зимового палацу. Нічого цього не було. І я хочу розказати працівникам служби СБУ та іншим, хто цікавиться, бо цей рівень цього дебілізму, він мене трошки дістає. І я б вам розказав, як би я вчиняв, якби я готував якийсь озброєний переворот в Україні, державний. Що б я робив? Насамперед, це будь-який переворот, це така річ, яка требує дуже серйозних фінансів. Один, я звичайна людина, яка може і заробляє якби вище середнього рівня, але далеко недостатньо, щоб бути спонсором такої події. Що перше, що б я зробив, я б заручився фінансовою та політичною підтримкою. Тому що я є переконаним антибільшовиком, я є переконаним українським націоналістом, ніколи б я за цією допомогою не пішов би до росіян, до китайців якісь, або будь-яку ще комуністичну або просоціалістичну заразу. Нікуди б я туди не пішов. Я пішов би до американців насамперед. Чому? Тому що вони самі могутні, вони самі розумні, вони є носіями свобод та здорового глузду. Я пішов би до них, до політиків, і запропонував би їм план такого перевороту в Україні, наприклад, заручившись їх політичною підтримкою, може навіть і таємною, а також фінансово. Після цього, що було б зроблено, самий якби план, який я вважаю реальним, після цього було б зафрахтовано велике судно, контейнеровоз якийсь, і цей контейнеровоз курсував би там в Чорному морі, там в Середземному морі, в нейтральних водах, і на той контейнеровоз я б збирав би самих завзятих борців, молодь України, да? Вони виїжджали в Європу, а потім кудись зникали. Вони всі
закінчували свій шлях на цьому контейнеровозі, який можна переобладнати для того, щоб як мінімум 5 тисяч людей там знаходилося, харчувалося та тренувалося. Цих людей я би готував ідеологічно, щоб вони розуміли, що вони роблять, і фізично, щоб вони до автоматизму вміли робити те, що треба зробити. Потім цей контейнеровоз, після якийсь там, я не знаю, періоду тренувань та моніторингу політичної ситуації в Україні, просто зробив би те, що було на території України багато разів, інтервенти з'являлися в Одесі завжди, в порту, да? Декілька катерів прибули в Одесу з цього контейнеровозу, захопили би там пірсики, порт, чи що там треба, да? Зробили би security периметр, забезпечили би без, якби, перебійне вивантаження цих бійців всіх, да? Вони цей контейнеровоз зайшов би в порт, вони би вивантажилися, да? Сіли би на автівки, роз'їхалися по всій Україні, і з Одеси почалося би очищення України від цієї всієї зарази. Тобто взяли під контроль всі там державні установи, там все, що треба. Да? От би як я робив. Більш по-іншому я б ніяк не робив. Чому? Тому що по-іншому ніяк не зробиш. Нема в Україні якогось генерала, за яким підуть солдати. Нема солдат, які підуть за якимсь генералом. Нічого цього нема. Є просто, ну, ображаєтесь, не ображаєтесь. Є стадо баранів, які в один момент роблять героїчний вчинок, через три дні вже комусь продаються, якомусь черговому політику, який хоче попіаритися на тому, що у цієї людини якась там хвилинна була, секунда така, що він, ну, вирішив зробити героїчний вчинок. Героїв щоденних в Україні фактично нема. Дуже мало їх. Є серед волонтерів, да, є серед і працівників СБУ навіть, і військовослужбовців, і звичайних людей. Є герої щоденних, їх мізер, їх абсолютний мізер. Бо героям треба бути щодня. А таких героїв, які підуть там, зроблять якийсь гучний вчинок, повторюю, а потім продалися, накрали, розворували, ще щось зробили, таких там купа. І з цими людьми йти на якісь штурми, щось захоплювати, будувати державу, поясню працівникам СБУ, всім, хто цікавиться, неможливо. Тому що я є людиною розумною, я є людиною здорового глузду. Повторюю, людський матеріал в Україні дуже слабкий. Тому в Україні нічого не виходить. Тому рівень життя українців навіть менший, ніж рівень життя росіян, які, я не можу сказати, що вони розумніше, або в них є дух волі та свободи, такий, як в українцях, він все ж таки присутній. Але росіяни, незважаючи на свої недоліки, вони хоча б навколо ідіотичної якоїсь ідеї, але здатні згуртуватися. А українці на це не здатні. Тому боротьбу на цьому етапі я бачу саме в вигляді навчання. Комусь це не подобається, комусь хочеться конфетка, щоб одразу була. Люди добрі, не буде конфетки. Коли ви будете розуміти, як працює американський уряд, коли ви будете розуміти ваші права та обов'язки, а не просто якась Рима Білоцерковська буде бігати і кричати вам, читайте Конституцію України. Коли ви будете знати кожен недолік цієї Конституції, кожної статті і кожну перевагу. Коли ви будете знати свою відповідальність, коли у вас на базі цих знань проснеться совість та сміливість справжня, а не така там з натовпу щось джбурнути, а от коли проти справжніх треба піти, злочинців, ну вони ж прикриваються тризубом і гербами державними, і прапорами, от там сміливості у нас нема. То у вас це все з'явиться тільки тоді, коли у вас з'являться ці базисні, абсолютно базисні, ну як для американського там, наприклад, суспільства або німецького, знання. У вас цих знань нема. Почитайте коментарі, подивіться на свою поведінку навіть в соціальних мережах, а це ви є представниками людей, які, вибачте, мають хоча б достатньо розуму, щоб оплатити свій інтернет і мати якийсь мобільний девайс або комп'ютер. Ви подивіться на це невигластво, і вам, я думаю, в душі все повинно стати зрозуміло. Тому буде ЮТЕШ, університет Ташбаєва, будуть коротенькі відео, будуть графіка. Відносно там цих якби зазіхання СБУ, ну дивіться, якщо СБУ навіть щось там розбудує, якийсь страшенний кейс проти страшенного міжнародного терориста Ташбаєва, який готує якесь військове захоплення влади в Україні і звернуться з цим до американців,
Вже навіть якщо не розглядати те, що я, що американці дали мені політичний притулок в 90-х роках, не розглядати факт задокументований того, що українська влада за допомогою силових структур намагалася мене вбити в 2015 році, навіть заплющивши очі на те, що я є носієм і пропагандистом насамперед американських цінностей, вони просто доручать NSA, National Security Agency та ФБР продивитися всі мої фінансові якби потоки, якщо можна це так назвати. Вони побачать, що гроші збиралися на Конгрес, гроші збиралися на подарунки дітям на новорічні свята. Нещодавно людина мені от прислала $150, наприклад, на розвиток організації. Ці гроші були витрачені, і я додав ще своїх 18, на придбання за $168 спеціального програмного забезпечення, яке допоможе робити анімацію для лекцій в цьому університеті. Коли американці побачать, на що витрачає людина гроші, то навіть якщо тих факторів недостатньо, вони пошлють цих грицаків та всі ці корупційне це шобло подалі і скажуть, ідіть, займіться, ну, кимось, хто вкрав мільярд або мільйон гривень у людей. Займіться тим, хто ходить і пропагує руський мир в Україні, да? І зазиває Путіна. Займіться тими, а це ви не тими просто займаєтесь. От і все. Я думаю, що після виборів все це СБУшна, ця волокита, вона закінчиться. Я повторюю, що в СБУ багато є людей, які просто вимушені виконувати накази. Вони їх виконують. До цих людей я звертаюся і пропоную їм не зловживати своєю владою, спокійно робити свою роботу. Нагадую активістам, що вам заборонена будь-яка фізичний спротив арешту. Для чого це робиться, я вже казав. Ще раз повторюю. Вам заборонено чинити будь-який фізичний спротив арешту, якщо в них є наказ на ваш арешт, і вони можуть його продемонструвати. Чому? Тому що, по-перше, це порушує законодавство України, це вам додаткова стаття. По-друге, це ставить в небезпеку ваше життя, життя вашої родини, якщо ви не знаходитесь вдома, та також працівників правоохоронних органів. І третє, це дає їм виправдання, наприклад, вбити вас на місці, а ви нам потрібні живі та здорові. Тому, якщо ви не чините ніякого спротиву, нічого ви не робили, і це всі знають, що це наша палесі, і всі як один роблять саме так, то тоді їм буде дуже важко розказати страшенні історії про те, як лісник номер 2 з'явився в Ташбаївському Русі і обвішений гранатометами, автоматами Калашникова і танком Т-90 під сракою, сидів там на кухні і від всіх відстрілювався. І саме тому його було потім в камері десь там вбито. Розумієте? Щоб не давати цю можливість їм, треба тримати себе в руках, перестати бути дикунами, перестати бути тумба-юмба, яка бігає, просто бігає з коктейлями Молотова, а потім те, що ви, на що ви поклали здоров'я своє, а деякі поклали своє життя, користуються всякі негідники. Треба перестати займатися цією маячнею. Треба нам вчитися самим, виходити на наступний рівень, вчити людей навколо нас, і тоді не треба розводити ніяку агітацію. Чому? Тому що навчені люди, вони вас розуміють з полуслова. Так, як мене розуміють зараз ті прихильники моїх ідей, які ніколи не коментують, ніколи не лайкають. Вони сидять в тіні, і вони дивляться, як СБУ відволікається не на те, на що їм тактично та стратегічно треба було б звернути увагу. Я вам дякую за увагу і до наступних зустрічей. Будь ласка, залишайтеся оптимістами. Ми будемо продовжувати нашу діяльність. Нічого не уповільнюється, нічого не зливається, нічого не здувається. Ми намагалися, повторюю, зробити ривок цього багна, цього болота, пов'язаний з window opportunity, тобто вікном можливостей, пов'язаних з виборами. Нам це не вдалося. Чітко треба це розуміти. Не треба бігати і розмінюватися на якихось кандидатів, які не відповідають нашим досить високим стандартам. Тому що кандидат повинен відповідати досить високим стандартам. Не треба панікувати, не треба собі казати, Боже, скільки роботи пройшло зазря. Боже, слухайте, скільки роботи, ще рік навіть не пройшов з моменту, коли було проведено перший національний український конгрес. Боротьба
буде багаторічною, якщо хто не розуміє. І це буде, я вважаю, дуже ідеально і дуже якби об'єктивно, якщо ми сильними прийдемо на наступні вибори, якщо ми продемонструємо наші бездоганні етичні стандарти, якщо ми продемонструємо нашу роботу на результат. Ми не будемо балакати і ходити з прапорами. Ми будемо, загін мурашок буде приходити до старенької людини, наприклад, ВК УПА, і ремонтувати йому хату, якщо треба. Ось що ми будемо робити. Зрозуміло? Ми будемо ці ідеї поширювати, ми будемо їх розповсюджувати, і ми будемо навчати людей не бути баранами. І от тоді, якщо ми через 5 років будемо готові до нових виборів, з великою перевагою, з великою пошаною від українського суспільства, я вважаю, що це дуже багато чого ми доб'ємося. І треба казати не ще 5 років, а лише за 5 років ми повинні це зробити. От про що треба думати. І тому кожен день треба проводити так, щоб себе питати, що я сьогодні зробив, щоб нас наблизити до цієї мети. Плюс, я сказав, і повторюю, бо, наприклад, теж СБУ дуже цікавить, яким саме чином такий рух, як Ташбаївський, представники такого руху можуть прийти до влади. Перше, я сказав, це президентські вибори, те, що прописано в Конституції, згідно Конституції. Друге, це політичний, економічний колапс країни, так зване безвладдя, коли наступить знову якийсь момент, він може наступити з зовнішніх факторів, внутрішніх факторів, но архітектором цього процесу Ташбаївський рух не буде. Но Ташбаївський рух повинен бути готовим, якщо такий момент наступить, бути достатньо організованою і розбудованою організацією, що якщо наступить момент безвладдя, такий, як настав, наприклад, одразу після Майдану, взяти на себе відповідальність за збереження державності, насамперед, суверенності, незалежності України та української нації. Це є обов'язком кожного українського громадянина, не тільки тих, хто вважає себе українським націоналістом. І все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.